Алоха, друзі, всім привіт! Ми знову на нашій улюбленій садибі. Ви думали, що у нас вже все закінчилося? А ні, подивіться, що у нас. Ми вирішили створити на нашій ділянці е, таку лісові хащі, рощу, я не знаю, як правильно сказати. Да, у нас і так багато хащі, котрі ми ще не вирізали, але ми стараємось. Ми все, що нам не подобається, ми прибираємо. Але ми вирішили зробити таку лісову таку галявину. І придбали ось такі ось сосни. Є ось така європейська, бачите, така висока, трошки вона кручена. Є така, що прям дуже кручена. Ось така вона, бачите? Прям ні-вакі. Так, є чорні звичайні і австрійські. Да. Ось таку одну величезну ми висадимо тут одразу як ми заїжджаємо при в'їзді. От. А все інше ми будемо висаджувати в іншому місці. Ми там хочемо, прям, щоб всі ці скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі ми там висадимо на одній галявині, щоб у нас прям такий лісочок був. І одну біля ставка. І одну біля ставка. Да? Ну да. От. Але ми будемо вам показувати, що ми висаджуємо, бо у нас там глина і там нічого не росте. Майже нічого. От, ми будемо показувати, що ми змішуємо, який субстрат ми використовуємо і що ми будемо в посадкову яму додавати. Вам приємного перегляду, нам плідної праці, бо сьогодні погода, бачите, яка прям сонячна, мені прям дуже подобається і буде комфортно нам працювати. Все, приємного перегляду. Провір, що там? Подобається. Бубуні. Впершу ми сосну висадимо оцю європейську. Одна у нас така більш така розлога і низенька, а ця така більш вища. Бачите? Дуже симпатична. Теж вона така дуже покручена. І тут. І зверху вже є такі 3 розголудження. Чи 2 розголудження. Так, зараз ми почистимо ось ці тоненькі. Нам продавчиня сказала, можете обрізати або зараз, або можете залишити, але не факт, що вони на наступний рік дадуть якісь прирости. Тому ми оці всі дрібненькі пообрізаємо, те, що зайве ми бачимо. От. І будемо вже пересаджувати. Так як вона стояла під навісом, бачите, вона трошки ще більше покрутився вверх у неї. Якби вона не стояла і не упиралась в дашок, вона б, мабуть, що була трошки рівніша. Так, ґрунтосуміш ми приготували. Тут у нас пісок, кислий торф і садова земля. Все. Зараз будемо оце все обрізати швиденько. Тут роботи не так уж і багато. Ой. Так. Ось це. Дуже близько до стовбура намагатися обрізати треба, нам сказали. Так, це може на посадкову яму викинути, що зайве. Те, що бачимо, що воно вже пожухле, воно там зайвим не буде. Буде додавати додаткову кислотність. Да? І рихлість. Так. Все, зараз будемо розкривати з цього мішка і дивитися, що там з корінчиком у цієї сосни. Так, обережно. Ой. Так, озброїлися маленькими грабельками, щоб трішки обдерти землю. Так, незручно. Так.
Розпушити треба, щоб добратися до корінчиків. Ось тут є смокот. Так. Може не бери? Думаєш? Прямо коріння ж полетіло. Добре. Ого. Дуже зволожений ком. О, досить, напевно. Угу. Так. Зараз перемішаємо ґрунтосуміш в нашій тачці і будемо вже засипати. І поставимо нашу йолку і. Ой, йолку. Засну. І будемо досипати потім вже остальною землею чи ґрунтосумішю. Так, перемішали ми ґрунтосуміш. Така рихленька у нас вже стала. Бо у нас земля, як ви пам'ятаєте, дуже, бачите, прямо як пластилин. Додали в посадкову яму що це? Суперфосфат. Так, зараз все перемішаємо. Тут уже, бачите, є хвойний опад. Ми вже трошки накидали, що у нас залишилося під полуниці клубники. Так, ставимо. Кривенько, так? Нам треба, щоб вона отак рівніше стояла і трошки вище. Погнали. Відповідно, робимо тут більшу гірку, а тут менше, щоб воно було. О. Так, да? Все. І може пролить водою зараз чи потім? Ні, краще. І засипаємо. Зробили ми з землі тільки з однієї сторони таке пристовбурове коло, щоб коли поливали водою, вода не убігала. Бо у нас, як ви пам'ятаєте, ділянка під схилом і вода в одну сторону може убігати. Тому ми тільки з цієї сторони, бачите, додали оцю Як валік зробив. дамбу, я не знаю, да, валик. І бачите, тут рівень землі, котрий ми викапували, ось тут, мабуть, що на 3 пальці десь залишилося, бо ми ялинку вкопали по коріневу шийку. У нас тут нижче вийшло, а тут, бачите, вище. Через те, що у нас ділянка під схилом. Тому не хвилюйтесь, якщо ви будете писати, що ми дуже заглибили. Ні. Ось тут можна помітити, що ми не заглибили. Так, все. І додали в воду укорінювач Радіфарм і прольємо. Ми вже трошки пролили і зараз будемо проливати ще додатково, щоб всоталася і вгрузла сама сосна. І другу посадкову яму ми приготували на схилі. Тут у нас поруч біля майбутньої сосни. Ось вона за мною, вона така більш покручена, бачите? Дуже красиво. Так, зростає ще береза. Береза у нас тут була ще, коли ми придбали ділянку, вона тут зростала, ми вирішили її нікуди не дівати, хай вона буде. Вона, до речі, дуже красиво восени змінює колір листя на жовтий.
прям симпатично. Якраз виглядаєш з вікна і бачиш цю красу. І тепер буде ще одна краса. Ми висадимо нашу цю нову сосну. Поруч ще будуть зростати тут лаванда. Буде нам давати такий красивий пейзаж з вікон, та й не тільки з вікон. Але у нас тут проблемка одна. Тут дуже, бачите, глиниста земля. Ну, не дуже, а прям Суцільна глина. суцільна глина. Да. Тому ми в посадкову нашу яму будемо додавати пісок. І будемо додавати ось такий субстрат від фірми Wormy Farm. Торфобіогумус. Ось такий. Ми хотіли придбати для хвойних рослин торф, але не було в наявності, тому нам консультант порадив взяти для квітучих кислих рослин. В ньому більше макро- і мікроелементів, ніж в сосновому торфосуміші. І ми сказали, беремо. Як у нас тут глина, то ми вирішили в посадкову яму додати саме ось цей субстрат, не торф, а субстрат, бо ChatGPT у нас же ж умний, понімаєте, і він порадив нам саме субстрат, бо в ньому більше макро- і мікроелементів, так як глина взагалі бідна порода ґрунту. Правильно, це ж ґрунт, і вона така дуже гливка, зм'яв, і да, як цей масло. Тому вирішено було взяти цей субстрат, бо тут аерована структура для циркуляції повітря та вологи. Це дуже добре. І є в составі, в складі сапропель. Це новітня така Модненька. модна добавка. Це в водоймах внизу в мулі, знаходиться якісь опавші листя, вже перегнівші, що там ще, Залишки водорослі. І ця сапропель прям дуже модна і поживна, тому вона тут теж присутня. Це дуже добре для того, щоб трошки збагатити макро- і мікроелементами ось цю посадкову лунку в глині, тому ми будемо додавати ось це. Ось така структура, бачите, дуже сипуча, дуже повітряна, прям клас. Свіжатіна. Будемо висипати, мабуть, що весь мішок на цю сосну. Да? Мгм. Да. Все. Якщо що ще знадобиться, докупимо. Я зараз трошки залишу, щоб зверху ми змогли потім досипати, якщо знадобиться. Продовжуємо наші роботи. Так як вчора ми висадили сосну і потім пішли їсти, і вже стемніло, дуже швидко вже темніше, тому ми вчора тільки 2 сосни встигли висадити, але сьогодні ми встали раніше. Вчора ввечері, поки ще не так темно стало, приготували посадкові ями, і сьогодні вже будемо зараз висаджувати остальні, скільки, 5 сосен, 3 звичайні європейські і 2 австрійські. Приготували посадкові ями, додали вже добрива, Віталій. Суперфосфат. Зараз будемо змішувати ґрунтосуміш для сосен. Ми коли купували сосни, нам сказали, що додавайте більше піску, бо сосни це люблять. Все, ми ще запаслися піском і зараз будемо все це змішувати і висаджувати сюди. У нас тут буде в компанії для цих сосен 2 такі величезні берези. Одна прям дуже така велика, подивіться на неї. Красуня така. А друга трошки поменше. Але вона
Да, з 3 стовбурів. Так, ще тут є груша і горіх, але ми думаємо, може їх прибрати, бо нам, коли допомагав чоловік тут все викорчовувати, вмовив нас залишити цю грушу, щоб на неї щось прищепувати. Але ми подумаємо. Ще ми тут тричі проходили цим ураганом, бо тут дуже багато порослів вишні було. Ось що можна побачити. Бачите, скільки тут їх було. Але ми з ними впоралися, і воно, бачите, все вбило. Ну, майже все. Там є деякі порослі, котрі тільки проклюнулись, мабуть, що. Але нічого, ми сподіваємося, що на наступний рік ми ще раз пройдемося і точно все виведемо. Да. Все, ось така у нас тут ділянка, дуже така симпатична, нам дуже тут подобається. От, тут є від старих власників такий забор. Він йшов аж туди, через всю нашу ту ділянку. Ми будемо це все прибирати, щоб можна було нормально, без перешкод любуватися цими всіми видами. Ми тут нічим таким не займаємось, тут нічого не висаджуємо. Захотілося нам у ці сосни висадити і думаємо, що буде тут кайфово. Бо тут раніше було проходило русло річки, так, але через те, що сусід там трошки вище на горі забетонував для себе площадку, щоб будувати щось, і він забетонував джерела. Так, так. І зараз, бачите, взагалі сухо-сухо. А раніше тут було прям, ну, це з історії від сусідів, котрі ми чули, то раніше тут прям проходили такі гарні джерела і струмки. Використовуємо цей біогумус, субстрат торфобіогумус. Я, до речі, забув сказати, що він підкислений. Чи я казав, що він підкислений? Він підкислений з pH 5,060. Так, і, до речі, я вчора теж забув сказати, що це український виробник. Так, що це дуже важливо. Треба підтримувати вітчизняне. Все, чудово. І будемо додавати ще піску. Ми запаслися багатенько пісочком, чим ми дуже раді. Чому ми дуже раді? От. Тому весь? Да. І торф, так. Ось такий у нас результат вийшов. Висадили таким півколом наші 5 сосен. Одну посадили біля компостної купи, але ми компостну купу навесні заберемо, кудись туди переставимо. Буде чистіше на цю ялинку вигляд, бо тут зараз їй не місце, цій компостній купі. Ми тимчасово її поставили, от, і будемо її тоді прибирати. Вона тут не мечиться. Так, ось такі у нас продовження буде. Друга, воно третя, четверта і воно, зараз я приближу, п'ята. Так, ще нагадаю, що у нас тут поле диких нарцисів ще зростає. Якщо ми показували, ми, по-моєму, показували на каналі у нас, що у нас тут ще зростають ці нарциси дикі. От, і ці сосни, і прям круто, буде такий дикий куточок у нас.
Все дуже ми задоволені результатом. Будемо чекати весни, щоб спостерігати, як розквітають нарциси, і знімати вам цю красу. Ось п'ята вона ось тут. Ось ця верба береза з 3, бачите, стовбурів. Ось так. Так, це чудово. Так, цей забор ми знімемо, щоб було більше проглядалося краси, щоб не було оцих ржавих стовпів, тобто стовбури це ж від дерева. О, це. Бачите? Поприбираємо і буде у нас такий красивий вид на ці сосни. Вони ще підростуть, стануть вище. Чудово. Все, ми задоволені. А на цьому будемо завершувати наше відео. Дякую, що були разом з нами до кінця. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі, ставите пальці догори. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка, підписуйтесь. Буде ще цікавіше на наступний рік. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.